Вероніці 9. Каже, плете браслети з задоволенням, бо потім його носитиме. Я тут тільки второй раз, но мені подобалось делать сережки. Я хотіла б ще прийти, там что-то интересное поделать. В якості тренерів – волонтери Червоного Хреста. Кажуть, уже не перший рік вчать плести браслети-обереги. Ми завжди обираємо по, ну, можна сказати, актуальності. От наразі зараз актуально, щоб носити червоні ниточки. Всі зараз носять. Ми вирішили діткам зробити чуть-чуть красивіше, додали туди трошечки хрусталиків і вийшло дуже гарно. Такі майстер-класи об'єднують сім'ї, переконані організатори. Інколи рукоділлям займаються не лише діти, їм допомагають і батьки. Вони вже у нас і такі листівки цікаві, ну, робили власноруч, і прикраси. Це був такий дуже цікавий майстер-клас до Хеллоуіна. Вони робили, дівчата, прикраси собі. Там також були там і заколки, і, ну, і якісь там брошки. Головне в подібних заходах – психосоціальна підтримка дітей. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».